Зараз я хочу показати, що наскільки, при тому, що нас, мабуть, не дуже багато українців в Колумбії, але ми могутні, ми сильні, ми завжди боремося за своє. Тому ми зібралися тут в центрі Боготі, в Колумбії, в столиці Колумбії, як бачите, і підтримуємо наших солдатів. І хочемо подякувати нашим солдатам, Збройним силам України за те, що вони показують абсолютно неймовірний героїзм боротьби проти російського фашизму. Як бачите, тут в Колумбії більшість людей нас підтримує, більшість колумбійців, при тому, що ми тут зупинили рух автомобілів, при тому, що ми тут їх зупинили, вони нас підтримують, тому що більшість людей знає, що ми на стороні правди. І ми хочемо сказати, що ми з вами, хлопці зі Збройних сил, хлопці та дівчата зі Збройних сил України, ми з вами, і власне я, і ми всі вам дякуємо. Тут люди зі Львова, з Києва, з Донецьку, з Луганську, з Одеси, з усієї території України. І ми всі, абсолютно всі хочемо вам подякувати. Ми робимо це заради того, щоб ви знали, що ми, знаходячись тут далеко, переживаємо, жахливо переживаємо. Ночима не можемо спати навіть. Через те, що переживаємо за вас, і що ми дякуємо вам за цей героїзм. Ви зараз доказуєте, що саме український народ, як ніякий ще народ в світі, способний побороти фашизм, способний побороти імперіалізм. Українці неоднократно це робили, і зараз це зроблять. Боритися, поборете обов'язково. Дякую нашим захисникам, дякую українцям, які зараз кожен зі свого фронту бореться за суверенітет і за існування нашого прекрасного краю, цих прекрасних кольорів, незважаючи на те, що багато з нас навіть не народилися в Україні, але відчуваємо себе повністю українцями. І хочемо вам подякувати. Дякую. І слава Збройним силам України! Слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворога! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Hay un grupo de...